У міському краєзнавчому музеї відкрилася персональна виставка нашого земляка – художника-аматора Віталія Глонті. Свою творчість Віталій Володимирович представив перше. Саме у цьому стилі роботи оригінальні і неординарні. У руках цього митця – звичайні будівельні суміші, котрі перетворюються на витвори мистецтва. Тому подільчани матимуть нагоду познайомитися з такими роботами і таким незвичайним мистецтвом, як техніка барельєф. Барельєф – це опукле зображення, скульптурний рельєф, що виступає над площиною фону, але не більше, ніж наполовину свого об'єму. Якщо опуклість має великі розміри, то це вже називається горельєф. Зверніть увагу на роботи, і як ви думаєте, наприклад, якщо вдивитися, де тут поєднання, в якій роботі є поєднання барельєфу і горельєфу. Якщо я тільки що сказала, що горельєф – це більш об'ємна, такий витвір мистецтва, а барельєф трошки менше за розміром. От як, в якій роботі, як ви вважаєте? Троянди. Так, троянди. І танков моє. Танков моря. А який є саме елемент в цій роботі? Ваза, так. Тож, якими секретами володіє майстер Віталій Володимирович при виготовленні цих робіт? Використовуючи гіпсову штукатурку, майстер створює неповторні ось об'ємні картини. Ці картини зазвичай на основі це гіпсокартон або плита ОСБ, або це може бути будь-яка інша рівна або не дуже рівна поверхня. Навіть можна використовувати і стіну, але перед цим її потрібно прошпаклювати. Віталій Володимирович почав свій такий шлях творчий, це ще як він почав вміти шпаклювати з початку 2000-х років. Спочатку він просто експериментував, наприклад, брав декілька шарів штукатурки і перетворював його в різні зображення. Також в арсеналі майстра у нас що? Мастихіни різних форм і розмірів, шпателі різної ширини, різці, стамески. Майстер використовує також і підручні засоби. Це можуть бути ложки, виделки, проволоки, ще все, що може під рукою бути. Ну і сам рецепт суміші, з якої він робить свої творіння, нема такого сталого рецепту. Важливіше, щоб ця суміш могла бути і рідкою, для того, щоб могла приліпатись до поверхні, до гіпсокартону, але ще повинна бути досить твердою, щоб вона могла не розвалюватися і під важкістю своєї ваги. А ще Віталій Глонті вважає, що чарівним компонентом, що оживляє картини, є саме світло. За цими роботами спостерігати протягом дня, то ми можемо побачити, як вони змінюються в залежності від того, як під яким кутом чи якої інтенсивності освітлення в приміщенні. Тому дуже важливо, щоб ці картини знаходились в такому місці, де світло може мінятися протягом доби, і вони можуть по-різному виглядати. Звичайно ж, у кожної творчої людини є джерело натхнення, яке мотивує на нові роботи, мотивує до саморозвитку. І цим джерелом є дружина Галина. Це моя жена, це моя муза, мій квітик. Благодаря їй я роблю такі от потрясаючі речі. Серед присутніх гостей був художник-аматор Олег Волков, який поділився своїми враженнями. Большое спасибо. Я хотел бы выразить большую благодарность Виталию за работу и девчатам Лене, во всяком случае, за приглашение в наш музей Котовский. Мы сегодня познакомились с работами очень хорошего человека, Виталия Глонти. И это барельефные работы. Это гипс. Я так понимаю, да? Гипс, ОСБ. Вот. Это, что называется, творчество. Творчество, причем вы обратите внимание на формовку деталей.
что самое интересное, это очень интересно, это детализировано, практически все работы детализированы, очень интересно, очень классно. Приезжайте, у нас в Котовском музее есть что посмотреть. Вам большое спасибо, Виталий, вам за творчество, спасибо. Очень, очень большое спасибо. Побольше, побольше работ. А, ребята, знакомьтесь, приезжайте, спрашивайте, наводите справки. Дома в интерьере подобные вещи очень хорошо смотрятся. Тож бажаємо творчого майбутнього та натхнення майстру Віталію Глонті. І чекаємо нових зустрічей. З краєзнавчого музею Світлана Луценко та Олексій Мягій. Телекомпанія ПЕП.